Отже, ми розглянемо створення кресленника, оберемо замкнені елементи та видавимо їх командою екструд. Але ми бачимо, що деякі елементи не є замкненими, отже, ми не можемо їх видавити. А це одна з помилок при моделюванні нашого плоского елементу. Отже, нам необхідно буде зайти до редагування ескізу та виправити цю помилку. Ось ця помилка, де є розрив між цією геометрією. Вона є не замкнена, а розомкнена. Нам потрібно буде прибрати та якимось чином доробити за допомогою, наприклад, обмежувачів, але вони тут не працюють. Отже, видалимо обмежувач та трішки збільшимо, змістимо цей елемент. Знизу у нас є замкнений контур, згори ми бачимо, теж тепер є замкнений контур. Після того, як ми виправили цю помилку, ми побачимо, що все ж це були не усі помилки, тобто потрібно було їх виправити. Після того, як ми виправимо, ми маємо змогу цей елемент видавити. Але якщо ми так зробимо, ми втратимо внутрішню геометрію, буде суцільний елемент. Отже, ми видавимо окремі елементи на різні товщини або на різні висоти для того, щоб мати можливість потім спроєктувати на плоский кресленик наші елементи. Отже, видавимо один елемент. При видавленні вимикається ескіз, ми його знову вмикнемо. А беремо деякі інші елементи. Та видавимо їх. Усі елементи, що ми видавлюємо на окремі різні висоти. Наприклад, ось таким чином. Ми маємо змогу обирати при операції видавлювання, чи створюється єдиний елемент, чи створюється нове тіло. Отже, збережемо цю модель знов, отримуючи нову версію. Якщо розкроїти перемикач версії, ви побачите, що у першій версії був кресленик, у другої модель ми надали об'єми. Отже, ми далі створюємо новий кресленик з дизайну, обираємо відповідні параметри, формат А3, одиниці виміру міліметри, та дочекаємось генерації робочого поля плоского кресленика. Та оберемо на ньому базовий вигляд. Фронтальний вигляд не той, вигляд згори саме той. Далі ми змінимо масштаб, обравши, наприклад, із переліку наданих. Це завеликий масштаб. Ось, наприклад, 1:10. Також оберемо візуальний стиль із скритими ребрами та натиснемо ОК. Отже, ми бачимо, наш об'єкт було спроєктовано. Нам потрібно буде надати розмір. Активуємо розмір кнопкою D на клавіатурі, як і при праці у ескізі, активується автоматична простановка dimensions розмірів.
На стрічці є група Dimensions, де можливо обрати різноманітні види розмірів. Там можуть бути паралельні, горизонтальні, вертикальні, радіальні, діаметральні розміри та розмірні сітки. А якщо це потрібно, ви маєте змогу їх використовувати при створенні кресленників. Додаємо необхідну кількість розмірів для того, щоб можливо було створення цього елементу. Додаємо радіальні розміри. Та також надаємо центри за потреби. А ми маємо змогу надавати вісьові лінії, обираючи відповідні пункти у вкладинці Geometry. Оберемо потрібні розміри. Наприклад, це один з лінійних розмірів, що буде надавати нам висоту. Тобто ці елементи нам створюють габаритні розміри за висотою та за потреби. Ось ці розміри необхідно буде розташувати відповідним чином для того, щоб вони не заважали один одному. Нам потрібно буде після цього додати останні та заповнити штамп за необхідністю. Ви бачите європейський штамп на цьому кресленнику. За потреби цей штамп можливо змінити на ті, що прописані в Держстандарти України по конструкторській документації. Цей штамп потрібен бути в ДВЖ форматі. Отже, ми зберігаємо в якості кресленника у нашу теку. Дякую за увагу, нехай вам щастить і на все добре!